У пам'ять про батька. У Черкасах родина загиблого від коронавірусу лікаря досі відстоює державну виплату. Йдеться про хірурга Олега Гайду. Спеціальна комісія з питань праці з другої спроби таки визнала, що інфікувався медик саме на робочому місці. Родині хірурга ще влітку призначили гарантовану державну компенсацію, але досі так і не виплатили. Документальне підтвердження буде, все. Підтвердження чого? Що чоловік контактував з... Що вам для цього треба? Якщо вам говорять, що вот... Ось так і скандалами спеціальна комісія з питань праці ухвалює рішення щодо смерті черкаського хірурга Ігоря Гайди. Із другої спроби таки визнають – інфікувався медик на робочому місці. І призначають родині хірурга гарантовану державну компенсацію. Утім, отримати її рідні не можуть. Черкаське управління фонду соцзахисту без жодних пояснень вирішило оскаржити рішення комісії і не здійснювати виплату. На мою думку, це спровоковано відсутністю бажання проводити будь-які виплати будь-кому в зв'язку з смертю від коронавірусу. Черкаські працівники фонду зсилаються на управління в Києві, київські зсилаються на працівників в Черкасах. Крайнього не знайти. А от соцстрах крайніх знайшов швидко. Серед відповідачів по їхньому цивільному позову – управління Держпраці, міський департамент охорони здоров'я і навіть поліклініка, де працював Олег Гайда. Вдова хірурга проходить по справі непомітно, третьою стороною. Що спонукало соцстрах вдатися до оскарження виплати, його представники не змогли пояснити ні родичам померлого медика, ні журналістам. Зараз почнеться попереднє судове засідання. На попередньому судовому засіданні всі представники, в тому числі позивачі, відповідачі, треті особи, будуть висловлювати свою позицію. Ми її висловимо і ви її почуєте. Та почути пресі це так і не судилося. Першим клопотанням, яке заявили представники соцстраху, стало прохання про проведення судового засідання у закритому форматі, що обурило рідних. Зараз, оці камери, я не очікував, що не прийдуть. Вся Україна дивиться на вас, дивиться як представника суду. Медсестри і лікарі, які зараз йдуть на свої робочі місця, вони повинні дивитися в цю камеру. Що вони будуть дивитися після того, як ми закриємо цей процес? На чому повинен бути триматися їхній ентузіазм? Утім, запальна промова адвоката на суддю не вплинула. Мотивуючись можливістю розголошення особистих даних фігурантів процесу, головуюча задовольнила клопотання соцстраху. Сьогоднішні засідання, як і всі наступні, будуть проходити за зачиненими дверима. ЗМІ дозволили бути присутніми лише на проголошенні остаточного рішення суду. Вікторія Хамаза, Віка, новини.